4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але під контролем сил оборони. Продовжуються активні дії з закріпленням наших позицій на вивільнених територіях. Тривають стабілізаційні заходи в деокупованих населених пунктах. Противник веде активну оборону вздовж цієї лінії зіткнення. Намагається налагодити логістику, перегруповується для розподілу сил. З метою уточнення положення наших військ та керування вогню артилерії, ворог продовжує використовувати безпілотні апарати в Баштанському, Бориславському і Херсонському районах. Протягом ночі продовжувалися атаки по позиціях наших підрозділів із застосуванням реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів. Двічі нанесли удари армійською авіацією. Ракетний удар зенітними ракетами системи С-300 був спрямований по Березовоградській громаді Миколаївщини. Пошкоджено житловий будинок. Виникла пожежа господарчої споруди, оперативно ліквідована, без постраждалих. Внаслідок нічних обстрілів Широківської громади значні пошкодження отримали 3 будинки, господарські споруди та гаражі, без людських втрат. Продовжуючи техногенний шантаж, ворог тримає в напрузі і під обстрілами тилові райони, зокрема здійснюючи обстріли Нікопольщини з напрямку Енергодару. Протягом ночі з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії 152-го калібру рашисти атакували Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджено майже 30 житлових будинків, понівечено господарські споруди, з десяток автівок і промислового підприємства та лінії електропередач. Поранено 1 особу. Близько 160 вогневих завдань відпрацювали цієї ночі наші артилеристи та ракетники по позиціях ворога та районах зосередження живої сили та техніки. Знищено 2 склади боєприпасів в Бориславському районі. В Каховському продовжуються сезони вирощування бавовни. Результати нічної роботи дорозвідуються. У Чорноморській операційній зоні основні зусилля противника зосереджені на підтриманні сприятливого оперативного режиму та контролі цивільного суднопласту у північно-західній частині Чорного моря. Чисельність корабельного угрупування ворога у Чорному морі зменшилась удвічі та становить 6 кораблів, які, не змінюючи район, укриваються за мисом Тарханкут уздовж узбережжя Криму. На поготові 2 носія крилатих ракет з сумарним залпом до 10 калібрів та 1 ворожий великий десантний корабель. Обстановка в Одеському регіоні стабільно контрольована. Частини та підрозділи Сил оборони Півдня виконують поставлені бойові завдання. Ознак формування наступальних угруповань з боку невизнаної Придністровсько-Молдовської республіки не виявлено. Переміщень підрозділів не зафіксовано. Прогноз розвитку обстановки щодо загроз ворожих дій сталий. Ракетні удари та атаки дронами камікадзе цілком імовірні. Не нехтуйте власною безпекою, не ігноруйте сигнали тривог. Пам'ятайте, що посилення хвилювання моря може приносити неприємні сюрпризи. Пильнуйте щодо виявлення підозрілих предметів і в морі, і на суші, зокрема на вивільнених територіях. Будьте особливо обачні. Довіряйте свою безпеку професіоналам. Сповіщайте компетентні органи про підозрілі знахідки, людей та явища. В інформаційному просторі орієнтуйтесь виключно на достовірні офіційні джерела. Ми сильні, мужні і витривалі, а перемога саме для таких.